Пане Олександре, доброго ранку, заходьте до нас. Поки ви йдете, прочитаю смс-повідомлення. Здравствуйте, я живу в Криму, у нас тихо, ми зачитуємо все, щоб ви нас звинувачуєте в заангажованості. Здравствуйте, я живу в Криму, у нас тихо і спокійно. Об'ясніть людям, що у нас все спокійно. Ми вважаємо, що українським військам здесь делать нечего. Обязательно прочтіть смс. Я прочитав. Дві баби, ви далекі від політики, йдіть борщ варіть. Якби вони гарно могли варити борщ, то вони б не працювали на телебаченні. Олександр Сергієнко посміхнувся. Доброго ранку. Я Валерій. Доброго ранку. Це Ліночка. Це Юля. Долучайтесь до нашої акції «Цілісна Україна». Одна єдина, і ми за єдину Україну. Більшість від регіонів, де хто проживає. Окей. Пане Олександр, скажіть. Я завжди за Україну. Завжди за Україну. А, мене на курсі залишилася стрічка. Я на вулиці ношу жовто-блакитну стрічку, щоб всі бачили. В Криму відпочивали давно? Дуже багато, але давно вже. Чому перестали їздити до Криму? Дуже жарко. Влітку для мене жарко. Я люблю десь в середній полосі відпочивати. А де ж це ви відпочиваєте, скажіть? Болгарія, можливо? Ви знаєте, вже багато років в мене немає офіційної відпустки. Ми з дружиною їздимо максимум на тиждень куди-небудь. Олександр, повернемось до наших, як то кажуть, баранів. Або баранів. Обіцяють підвищення тарифів на газ. Уже були певні заяви. Як це може відгукнутися підвищенням тарифів? Чи може це відгукнутися підвищенням тарифів на комунальні? Ну, звісно, в опаленні сидить десь 70%, це вартість газу. Так що це однозначно потягне. Наскільки може відбутись підвищення? Ну, от ви знаєте, наскільки будемо купувати? Тут така каша, от я вам повинен просто спочатку розповісти. Якщо ви мені скажете, запитаєте, яка вартість газу в Україні, то у нас 4 чи більше вартості газу в Україні. Перше є вартість газу для тих, хто має індивідуальне опалення. І там 5 градацій. От мінімальна до 2500 кубів на рік, це вартість газу десь 750 гривень за 1000 кубів. Ну от в Києві 72 копійки, здається. Потім, в тому ж самому Києві підприємство Теплокомуненерго, от Київенерго, отримує газ для населення, тому що воно ще інший газ нібито отримує. Газ для населення по ціні 1300. Питається, чому приватний сектор в Києві, навколо в Києві по 750 гривень, а ті, хто в багатоквартирних будинках, 1300. Чому? Це запитання до уряду. Так воно склалося, так було. Тобто в нас є тільки питання. Напевно, було підприємство «Газ Україна» молодого мільйонера Сергія Курченка. Да там, ви знаєте, ще до Курченка там. Все це, да, було багато років. Тепер, якщо ви маєте дитину, водити його в школу, то дитячий садочок, то там ви сплачуєте за газ вже 2800 гривень. Садочка в школах більше? Бюджетні установи і організації отримують газ по ціні 2800. Але школа не продукує. А якщо ви пішли в перукарню там, і там опалення, то для промислових підприємств та інших споживачів ціна 3400. Ну, я так закругляю. От вам 4 ціни. 750, 1300, 2800 і 3400. А як має бути, на вашу думку? Це ж ваша пропозиція. Ви знаєте, моя пропозиція така сама, мабуть, як і МВФ. Я, чесно кажучи, не знаю, що вони там конкретно пишуть, тому що все це поки що розмови йдуть. Але газ повинен бути в одну ціну для всіх споживачів. Це дозволяє уникнути так званого перехресного субсидіювання, коли все одно населення платить менше, підприємства більше, але це ж лягає на вартість товару, і все одно ми свої кишені дістаємо і платимо. Абсолютно. Тобто все одно пропорційно борги розміщуються на головах наших українців. Народ платить за все. Як би ви не хотіли. Які зараз борги населення за комунальні послуги? Ну, борги не такі страшні. Це
вони тримаються на рівні там десь 10-12 мільярдів гривень. Але це вже багато років, і це такий борг динамічний. Цей місяць я не заплатив, наступний ви, і так от ця сума приблизна. Невже ми можемо і знову ж таки звинувачувати долар, який росте, те, що будуть рости у нас комунальні послуги? Тому що я так розумію, що ріст до курсу долара будуть відповідно розкладатися на всіх українців. Ну от щодо українців, у нас є свій український газ, і ми останні роки там добували близько 20 мільярдів. Оцього цілком достатньо, щоб дати населенню на опалення. Питання, навіщо ми тоді купуємо газ у Росії? Не вистачає. Не вистачає. Да, добре, але ми ж пам'ятаємо, що із Америкою ми там договір теж певний заключили на видобуток сланцевого газу. То скажіть, будь ласка, чому ми, Україна, не можемо добувати той же самий сланцевий газ, хоча він, в принципі, для нашого ґрунту і для наших умов географічного положення не особливо такий хороший, результати сланцевого газу вже показали, що досить негативний наслідок буває. Розумієте, це, по-перше, це крок до енергетичної незалежності, але знову-таки тут дуже багато контроверсійних думок, тому що це сильно впливає на екологію, на оточуюче середовище. Великі треба запаси води для того, щоб вимити, підняти, і рекультивація території. Це теж велике питання, тому що можна по-різному рахувати. Якщо включити сюди цю воду і рекультивацію, і шкоду екології зовнішньому середовищі, то вигоди будуть такі до кінця не зрозумілі. Можна запитання від вас коротко? Да? Що потрібно змінити в комунальному господарстві міста? Будь-якого. Будь ласка, ваші пропозиції. Ну, перше за все, треба поставити лічильники усюди, де тільки можна. Да, ще 40% населення без лічильників живе, навіть більше, так? Да ні, про що ви кажете? В Києві найліпший показник лічильників на багатоквартирних будинках – це 33%. Ага, лічильники. Лічильники старше гірше. От ви розумієте, ви отримуєте оце дороге тепло, а скільки ви отримуєте, ви не знаєте. Але люди переплачують. Ще далі, що ще? Лічильники перше. Лічильники. На виході з підприємств, які виробляють тепло, теж не стоять лічильники. У нас лише 16 областей, де підприємства теплокомуненергії повністю забезпечена лічильниками. Ух ти, от лічильники там, лічильники тут. Так. Далі, стосовно вартості газу. Я наведу такий приклад. У 94-му році була започаткована програма житлових субсидій. Для чого вона була зроблена? Для того, щоб підвищити тарифи. У нас за совітів залишилися тарифи, які покривали, собівартість яких покривалася там на 4-8%. За 2 роки було поетапне збільшення до 90%. Колосальне було збільшення. Але запрацювала програма цих допомоги, цільова адресна, субсидії. І тоді її отримало 30-35% населення. І ніякої революції, ніяких бунтів, нічого не було. Ви за відміну субсидій? Навпаки. Навпаки. Її треба довести до того рівня, який був тоді, в 90-х. Бо зараз субсидії отримують, я подивився січень, 6,6%. Це, мабуть, можна в лаці. Ні, це одинакі, це ті, хто стоїть на межі зубожіння, одинакі пенсіонери. 65% – це одинакі пенсіонери. Зрозуміло. І ще, будь ласка, часу небагато. Субсидії. Можна підвищувати, я вам скажу, можна підвищувати тарифи, але треба надавати цільову адресну допомогу. Тому що дотації, які існують зараз, зараз вони дотують все населення. І багатих, і бідних. От я багатий, в мене там квартира 200 метрів, і я отримую на 200 метрів субсидію. А ви там з мамою 56, припустимо. У нас взагалі багаті ходять в магазини, де купують бідні, знаєте, їздять на дорогих машинах. І борги за комунальні. Це анекдоти, давайте. Багаті якраз ходять в правильні магазини. Так що ще можна зробити? Значить, якщо йде мова про підняття тарифів, то, я підкреслюю, адекватно повинна спрацювати система соціального захисту в вигляді оцих житлових субсидій. А треба, перш за все, навести прозорість, щоб люди розуміли, за що вони платять, яка от дійсно вартість газу, чи 750, чи 1300.
щоб це було однаково, так. І щоб це було прозоро, щоб люди могли контролювати своє споживання. Лічильники, всюди лічильники. СМС-повідомлення від нашого глядача. Разність цін на газ – це лазейка для воровства денег. Николай із Краматорська пише. Банкам віддали 5 мільярдів, останнє, а мені не дадуть пенсію. Чим я заплачу? Отже, друзі, Олександр Сергієнко, директор Інституту міста. Пане Олександре, дякуємо вам. Сподіваємося, що ваша робота піде на користь. Вас почують. Дякуємо вам. Я сподіваюся. Дякуємо. Друзі, слідкуємо за подіями. Обов'язково повернемося до ситуації в Криму. І цікаві гості, цікаве спілкування. Дочекайтесь.